Так, доброго дня. Сьогодні отримали посилку таку з Китаю. Ну, я вже трошки відкрив, щоб подивитися, чи це. Це радіопетлички. Набір. Опа, отакий. Сінко. G2A2. 24 ГГц. Вони працюють для короче, влогінгу всякого різного. Ну, безротові петлички, короче. Кажуть, аналог Rode Wireless Go, типа щось таке, але це друга вже версія, були G1, A2, це на два спікери, два трансмітери, один ресівер. Да, один ресівер і два трансмітери, так. Зараз подивимося, що упаковка, до речі, така прикольно затягнута в таку плівку таку вся. Зараз спробуємо якось відкрити. Дійшла, до речі, в принципі, швидко з України, з Китаю в Україну. Упаковка ціла майже, тут трошки примята. Незначно таке, нічого такого. А, до речі, що пишуть в характеристиках. Цифрові петлички, 2,4 МГц. ГГц, точніше, так. Ресівер так само, два ресівера. Комплектація петличний, ну, самі трансмітер і ресівер, екстернал, ну, власне, мікрофон такий, який 3,5 джек під'єднується, якийсь кабель, кабель зарядки і бокс, і мафи, два вітрозахисних, ключик для, як наче, для сим-карт, і два кабеля 3,5 джек до камери, які під'єднуються. Так, ну, зараз подивимося, що тут всередині. О, в такому кейсі класному. Дуже зручний компактний кейс. І це набір фактично на двох спікерів. Поміщається. Вони заряджаються. Написано було в характеристиках, що тримають 4 години, здається. Отакі вони. Такі петлички. Цікаво, вони заряджені чи ні? Якось їх тут треба вмикати. О, така прищепочка є. Така досить тугенька, міцна така. Так. І трансмітер. Два трансмітера і один ресівер. Всі однакового розміру, до речі. Дуже легкі такі, компактні. Приємні. Так, а як його увімкнути тепер? А, ось вхід для навушників навіть. Можна моніторити звук. Круто. Це для камер, в яких немає виходу на навушники, це рішення дуже круте. І під'єднати до камери. Ну, спробуємо увімкнути, якщо вони заряджені, мабуть, вони не заряджені. А, заряджені, от вмикається, отак світиться. Сінко, моно, можна стерео, як розумію, писати, А, Б канал. Децибели регулюються, мабуть, оцим. А, Б канал, да, ось тут написано. От, по нулям, плюс 3, плюс 6, плюс 9, 12, 15. 15 максимум. О. Отакий, так. Це ресівер, це приймач. Оф, вимкнувся. Так, а це передатчик. Так, він вмикається, мабуть, тут. Затиснули. О, увімкнувся. Теж, о, от він. Індикація навіть іде. Якщо включити і ресівер, і трансмітер, певно, вони сконектяться, мабуть, зараз. Але він теж чує, бачите, що я розмовляю, він реагує вже. О, а тепер вони от коннектяться, бачите? Синхронізуються автоматично, я так розумію. І все. І кажуть, до 100 метрів навіть зловить звук цих петличок, цифрові. Цифрові петлички для інтерв'ю, влогінгів, різних подкастів і так далі. Ну, класно, що на два спікера оце такий набір. Дуже зручно. Ведучий і інтерв'юєр і інтерв'юїст. Той, хто запитує, той, хто відповідає. О, все, дякую за увагу. Отакий, тут почекайте ще. Рано я дякую. Тут ще є такий пакет, в якому знаходяться всі. О,
зараз там. О! Крокодильчик ось отакий для... Для петличок ось отакий. Такі мафи. Муфочки, як вони, муфточки, коротше. Вітрозахисні. Дві. З такого хутра. Кроля якогось чи щось таке. Дві поролонові. Це... Ага, і тут ще щось є. А, і... а ось ось ключик оцей для відкриття підличок. І ці крокодильчика два виходить. Так, а в цьому пакетику у нас... О, в цьому пакетику у нас кабелі. Зараз подивимося, які. А, це, власне, лавальєр, як то кажуть, петличний мікрофон, який можна кріпити. Можна безпосередньо чіпляти за прищепку, а можна через, ну, класичним методом кріпити. Так, тут у нас виходить для камери ще кабель під'єднувати камеру. Все приберемо, так виходить. Для камери. Ще один. І для зарядки. Отак, три. Три оцих. Чик. Type-C. Type-C USB. І все можна заряджати, від, я так розумію, від будь-якої зарядки для смартфону. А павербанку і взагалі супер. Так що, отака. Такий в нас набір. Ну, отак от. Так, чик, раз, два, три. Ну так, поклави заряджаєш. Ну все, дякую за увагу тепер.